потреба будівництва зубової станції, не можна узгодити земельні ділянки для її будівництва. Є багато проблем, там є як санітарна зона, і багато-багато. Ну, в кінцевому результаті, моя думка, я не знаю, чого її повинно місто тільки будувати. Сьогодні, якщо зливову каналізацію, то нас зливають 98% навколишнє сілені місто. Зливає. Тобто, напевно, це повинен бути якийсь спільний проєкт. Я думаю, що будівництво в межах 3 мільйонів помістилося.